Аплодисментами возвеличим нашего Бога. Он достоин славы, Он достоин чести, Он достоин хвалы. Доброе утро! Мы рады приветствовать всех, кто пришел сегодня на это служение. Мы рады видеть каждого человека. Я искренне верю, что мы также рады видеть друг друга. Давайте мы повернемся к нашему соседу. Поприветствуем его такими словами. Бог – моя надежда. Очень хотелось бы поприветствовать людей, которые пришли к нам сегодня в первый раз. Если вы сегодня в первый раз на служении в Церкви Спасения, можно видеть вашу руку. Помашите нам, пожалуйста, мы хотим всей Церкви вас поприветствовать. Видим вас, видим вас, видим вас, видим на балконах людей, видим здесь, видим вас. Слава Богу, мы рады вместе с вами сегодня быть в Доме Божьем и прославлять Господа Иисуса Христа. Знаете, мы верим, что сегодня будет особенное служение. Сегодня служение исцеления, освобождения. Мы готовились к нему. Мы молились и постились на протяжении целого месяца о том, чтобы Бог явил сегодня свою милость. Чтобы Бог сегодня пришел на это место и прикоснулся к каждому человеку. Мы верим, что сегодня Божья милость и Божья благодать будет сегодня на этом месте. Бог будет прикасаться сегодня к каждому человеку. Знаете, в Слове Божьем, Псалом 120, написаны такие слова. «Возвожу очи мои горам, откуда придет помощь моя». Помощь моя от Господа, сотворившего небо и землю. Знаете, как часто проблемы в нашей жизни, семейные проблемы, или проблемы со здоровьем, или какие-то зависимости, какие-то грехи, они придавливают нас вниз, и мы смотрим вниз, наш взгляд опускается вниз. Вы знаете, Слово Божие говорит, возвожу очи мои горам. Как важно сегодня наш взор поднять от наших проблем и посмотреть наверх, посмотреть к Господу. Потому что Бог, написано, Он наша помощь, Он источник
силы, Он источник здоровья, Он источник свободы, Он источник счастья в нашей жизни. Послушай, с какой бы проблемой ты сегодня не пришел на это место, давайте мы поднимем наши глаза к нашему Господу Иисусу Христу. Знаете, буквально недавно я познакомился с одним человеком. Он рассказал одну интересную историю своей жизни. На сегодняшний день ему 58 лет. Когда ему было 50 лет, он работал, имел семью, но употреблял алкоголь. В результате имел серьезные проблемы, у него гнили почки. Он пришел к врачу, врачи обследовали его и сказали, вам нужно срочно делать операцию, операция стоит $500. Для него это были огромные деньги, у него не было таких денег. Врач сказал, ну тогда идите домой и готовьте себе ящик. Он говорит, я не понял, какой ящик? Он говорит, вы скоро умрете. Этот человек рассказывал, когда он пришел домой, он лег на кровать, обстоятельства начали сильно его давить. Поставили диагноз, что человек скоро умрет. И знаете, он говорит, я лег, и внутри своего сердца он поднял свои глаза к Богу и просто помолил, сказал, Боже, если ты есть, что ты сделаешь с моей жизнью? На следующий день к этому человеку пришел один знакомый верующий человек и пригласил его на служение. Этот человек говорит, который имел проблему, он говорит, я верующий, мне не надо идти на служение, зачем мне идти на служение? Тот говорит, ну, не надо, он ушел. Тот потом подумал, прошло несколько минут, он возвратился к тому человеку, говорит, нет, я все-таки пойду. Он пошел на служение, пришел в церковь, начал ходить в церковь, служить Богу. И буквально прошло несколько месяцев, Бог полностью его исцелил. Уже прошло 8 лет, он полностью здоров, живой. Слава нашему Богу! Давайте мы сегодня, наш взор поднимем в небеса. Давайте мы сегодня обратимся к Богу, который сильный. Спасать, исцелять, освобождать. Он сильный изменить нашу жизнь. Наша молитва к нашему Господу. Отец, во имя Иисуса Христа, сегодня на этом месте мы стоим. Мы молимся и просим, чтобы милость Твоя сегодня покрыла нас. Боже, мы просим Тебя, дай нам силы сегодня поднять наши глаза. Дай нам силы поднять наш взор к небесам. Дай нам силы сегодня оторваться от наших проблем, от наших трудностей, от наших, Господь, боли и переживаний в нашей жизни. Мы знаем, что только Ты есть источник здоровья, Ты источник счастья, Ты источник мира, Ты источник радости. И мы сегодня наши глаза дай нам поднять к Тебе, Боже. Благослови нас сегодня, благослови все это служение. Покрой сегодня милостью Твоею. Пускай на этом месте сегодня исполнится воля Твоя. Отец, мы просим Тебя, без Тебя мы не можем делать ничего. Приди на это место и благослови нас. Все это служение мы уверяем в Твои святые руки. Поведи нас по воле Твоей. Исполни Твою волю. Пускай сегодня Царство Твое будет на этом месте. Боже, мы просим Тебя, чтобы Ты исцелил тех людей, которых Ты хочешь. Чтобы Ты спас тех людей, которых Ты хочешь. Чтобы Ты поменял жизни тем людям, которых Ты хочешь, Боже, во имя Иисуса Христа. Благослови нас сегодня. Мы уповаем и доверяемся в Твои святые руки. И Тебя одного на этом месте мы славим, возвеличим и превозносим. Прими честь, хвалу и славу во имя Иисуса Христа. Аминь. И прославим нашего Господа. На небесах непрестанно звучит слава и хвала нашему Богу, потому что ангелы видят Его милость, Его красоту, Его величие. И мы хотим также петь нашему Богу, потому что Он много проявил любви своей к нам. Слава Ему! Выше неба небесами звон кольется пенье, Господу хваленье, ангелы поют хорами. Даже Будьте Богу славы!
восклицайте дружно Господу земли. Пойте Богу славы, пойте Господу земли. Пойте Богу славы, восклицайте дружно Господу земли. Пойте Богу славы, пойте Господу земли. Пойте Господу земли. Пойте Господу земли. Пойте Господу земли. Он достоин всей славы. Слава тебе, наш Господь. Вся честь и хвала тебе. И все благодарение только тебе. Бог, дающий радость для нашей души. Бог дает нам исцеление для нашего тела в ранах Иисуса Христа. Аллилуйя, наш Господь. Ранами Твоими мы исцелились. Ты сказал это в Своем Слове. И мы верим Тебе. Мы доверяемся Тебе, Господь. Всем нашим разумением, всем нашим знанием. Но Он взял на Себя наши немощи и понес наши болезни. Он изъязвлен был за грехи наши и мучил за беззакония. Наказание мира нашего было на Нем. Наказание мира нашего было на Нем. Через эту смерть принес нам надежду, веру, мир. Иисус Христос не просто умер, Он воскрес. Для того, чтобы и у нас была надежда на вечную жизнь.
не умереть в аду, не страдать и здесь, на земле, и там всю вечность, но чтобы и здесь обрести выход и быть с Богом на небесах во все дни жизни на земле и вечность. Боже наш, мы обращаемся к Тебе, потому что Ты единая надежда наша. Ты единый святой, царствующий на небесах, но приходящий к нам на землю и помогающий нам. Бог, который не оставляет нас, являет нам свою милость незаслуженно по великой своей любви. Боже мой, на Тебе надея моя, як до нашої надії. Ти є Бог, який розумієш наші болі. Ти прийшов у цей світ, щоб взяти на себе прокляття, хвороби, гріхи кожної людини. І тому сьогодні до Тебе піднімаються очі наші, і ми знаємо, що Ти не відкинеш нас, бо Ти співчуваєш і розумієш, і знаєш нас. Господи, сьогодні хай Тобі буде вся слава. Боже, ми надіємося тільки на Тебе, і всю славу ми обіцяємо віддати тільки Тобі. Сьогодні наш погляд тільки до Тебе. Тому, Господи, прийми сьогодні в час цього служіння кожну потребу, кожну проблему, кожне переживання. І вся слава хай буде віддана тільки Тобі, нашому Господу, Царю,
над царями і Богу над богами во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо нашого Господа. Дорогая церковь, давайте мы благословим наших детей на занятия воскресной школы. Мы помолимся за наших деток от 3 до 6 лет. Если с вами есть ваши дети, возможно, вы пришли первый раз, с вами ребеночек с 3 до 6 лет, мы сейчас помолимся, и в фойе будут ждать учителя воскресной школы. А после служения можно будет забрать их в одном из классов в малом зале. Давайте совершим молитву за наших детей. Дорогой Господь Иисус Христос, благослови наших детей на занятия воскресной школы. Пусть их сердца будут открыты, чтобы постигать Твои истины. Дай им Твою премудрость, направь их на путь истины, на путь вечный. Благослови учителей, которые будут с ними заниматься. Дай им терпение, дай им любви. Благослови все занятия воскресной школы во имя Иисуса Христа. Аминь. Присаживайтесь, пожалуйста, отпускайте ваших деток на занятия воскресной школы. Их будут ждать в фойе учителя. Для нас дуже важливо, щоб усі люди почували себе комфортно, затишно. Тому ми б дуже хотіли, щоб всі, хто стоять, ви могли знайти місце. Будь ласка, браття і сестри, біля яких є вільне місце, можна потіснитися трошки, можна так в тісноті, да не в обіді. Ми в одній великій родині. Підніміть, будь ласка, руку, де біля кого є місце, щоб можна було побачити, а група допомоги проведе. Будь ласка, тримайте руки. От скільки біля вас ще є місце, тримайте руки, будь ласка. Пожалуйста, здесь на передних скамеечках есть место. Проходите, пожалуйста, не стесняйтесь. Проходите, занимайте места. Братья и сестры, держите руку, если рядом с вами есть место. На передних скамейках есть место. Проходите, пожалуйста. Все, кто сзади стоят, знайте, что там на балконе есть ступеньки. Они покрыты ковролином, они чистые, на них тоже можно садиться, вам будет там удобно. Нам дуже важливо, щоб всі могли сісти. Тому, будь ласка, браття, сестри, ще в кого місця є? Потримайте, будь ласка, руку. Ось тут, справа від мене, ліворуч від мене. Є місця, будь ласка, проводьте групу допомоги так оперативненько, швиденько, і ми будемо продовжувати наше служіння. Але так важливо, щоб кожному було сьогодні затишно. На балконі тримаю ще руку, праворуч. Будь ласка. Є ще люди, які стоять. Проходіть, будь ласка, присаджуйтесь. Ось тут на передній лавочці можна садитися. Помогите, пожалуйста, группа помощи. Сесть каждому человеку. Мы будем продолжать наше служение. Можно рассаживаться. Еще тримайте, будь ласка, руки. А тем часом хотелось бы сделать несколько оголошень, нагадать про деякі речі, деякі події. Хочу нагадать для нашей молоді, что сьогодні о 18-й годині у нас наша зустріч молодіжного клубу в малому залі. Тому сьогодні о 18-й годині молодіжний клуб. Також такі зустрічі молодіжного клубу відбуваються кожної неділі о 18-й годині. Тому щонеділі о 18-й годині наша молодь має молодіжний клуб. Також на цьому тижні буде відбуватися наш лідерський семінар для усіх пасторів та діяконів. У середу о 19-й годині лідерський семінар. За 2 години до цього о 5-й годині вечора в середу будуть відбуватися спеціальні семінари для лідерів дитячого, підліткового та молодіжного клубу. Тому будуть по напрямкам о 17-й годині збір лідерів дитячого клубу, дитячих служителів, підліткових служителів і молодіжних служителів. Також хочу нагадати про те, що в наступну неділю у нас буде відбуватися святе водне хрещення. У наступну неділю о 9-й годині за годину до першого потоку та о 12-й годині за годину до другого потоку. Семінари допуски до водного хрещення будуть відбуватися по помісним церквам. Хто готується до водного хрещення, з'ясуйте цю інформацію на своїх домашніх групах в помісних церквах. Також хочу сказати про те, що наступну неділю у нас буде звершуватися заповідь причастя, буде хлібопереломлення, тому ми можемо готувати свої серця до цього священнодійства. І в нас є готовий бюлетень всіх подій на наступний місяць. Ці бюлетні, ось такі вони зеленого кольору, вони будуть знаходитися у фойє при виході. Ви зможете взяти, і там є перелік всіх подій наступного місяця, місяця березня. Дякую за увагу, нехай Господь благословить нас. І зараз нашу програму продовжить сольна пісня, буде петь Аня Паначевна. Вона буде петь пісню о Божій милості, що Бог ніколи не забуває своїх дітей. Он хочет миловать, он не хочет судить, он не хочет наказывать. Он ожидает даже тех людей, которые отворачиваются от него, даже тех, которые не любят его. А Иисус Христос проявляет к ним милость и ожидает их. Выслушаем эту песню.
что ты для меня сделал. Огонь любви твоей я в своем сердце потушил. Сомневаясь и томясь, я шел дорогой грешной. Прости мое неверие, зажги огонь опять. Господу, давайте ми подякуємо оплесками, спасибі за чудову пісню. Перед нами зараз буде важливий час, буде важлива розповідь про те чудо, яке Бог зробив в житті однієї сім'ї. Але перш ніж презентувати цю історію, яку ми побачимо зараз і на відеоролик, а потім вживу побачимо цих людей, я хотів би, щоб ми на одну секунду замислилися над Божим Словом. Я думаю, ми не один раз в своєму житті переконувалися, що це так і є. Біблія говорить для нас, Євангеліє від Луки, 18 розділ, слова Ісуса Христа. «Невозможно і чоловікам, возможно Богу». Ви знаєте, є певні речі, які ми можемо зробити в нашому житті своїми силами. Ми маємо якісь можливості, у нас є якийсь вплив, є речі, які ми можемо поміняти, на які ми можемо вплинути, і ми можемо зробити, щоб було інакше. Є якісь ресурси у людей. Коли людина хворіє, є можливість, можливо, звернутися до лікарів, є можливість приймати якісь певні ліки. І, в принципі, це нормально, коли ми використовуємо ті можливості, які Бог дав нам у нашу владу.
Але так чи інакше, я думаю, в житті кожної людини рано чи пізно приходить той момент, коли твої можливості вичерпуються, коли твоїх сил вже недостатньо, коли ті ресурси, до яких ти звертався, вони вже кажуть, ми вже не можемо більше, коли навіть лікарі можуть бути безсилі, коли ліки вже не допомагають, і фактично ти не знаєш, що робити далі. От що робити в таких ситуаціях? І Біблія дає нам вихід. Неможливо людям, можливе Богу. Коли Ісус Христос був в тілі, в час свого земного перебування на землі, коли Він був явно в тілі присутній, люди із такими питаннями, там, де були безсилі вони, де закінчувалися можливості людей, вони бігли до Ісуса Христа. Навіть Біблія описує до нас, що вони шукали, де торкнутися до Нього. Вони падали до Його ніг, вони просили: «Ісус, помилуй, допоможи нам». А що робити сьогодні нам, коли Ісуса видимо немає? Я так думаю, Господи, якби ти був в тілі на землі, навколо тебе зараз зібралися просто сотні, тисячі, сотень людей, мільйони, напевно, які б намагалися б торкнутися тебе або попросити, щоб ти зробив чудо в їхньому житті. Тому що неможливе нам, можливо тобі. Бог показує для нас сьогодні, Ісус Христос не помінявся. Лишень тепер Він не в тілі на землі, але ми можемо так само звертатися до Нього. Він невидимо присутній всюди, де двоє чи троє зберуться в Його ім'я і будуть молитися до Нього. Тому сьогодні нехай наш погляд буде спрямований до Нього. І знай, неможливе для тебе, навіть неможливе в якійсь мірі для медицини, для лікарів, неможливе для людей, воно можливе для Бога. Ця історія, яку ми зараз побачимо, це ілюстрація того, що неможливе для людей, можливе для Бога. Я б хотів би, щоб зараз ми могли звернути нашу увагу на екран. Історія сім'ї, яка зустрілася з Ісусом, невидимо, але отримала відповідь від Нього. Давайте ми привітаємо цей відеоролик. Будь ласка, увага на екран. Як ми проживемо життя, залежить від прийнятих нами рішень. Головне – бути чесним з собою, обирати те, що на серці. Олександр виріс у сім'ї, де ніколи не згадували про Бога. Вперше поріг будинку молитви він переступив, коли йому було 23. Пішов лише з цікавості на запрошення старшого брата. І залишився. Довгий час я просто ходив. Я говорив, що фактично я нічим від вас не відрізняюсь. Мені не треба виходити, каятись. Я Біблію вже знаю. Я знаю, що треба робити. Мені не треба покаяння, хрещення приймати. Це все обряди, це все форми такі зовнішні, вони нікому не потрібні. У своїй розмові з пастором Олександр доводив, що його життя не таке вже погане. Він майже не курить, живе порядно і навіть промовив. Я можу просто вийти формально, сказати молитву формально, сісти на місце. Нічого не відбудеться, буде формальність. Саме ці слова змусили чоловіка вийти на покаяння. Пастор піймав його на слові та запропонував сказати молитву формально. Ну, ладно, добре. От спорим, я просто піду, помилюсь і вернуся, бо такий самий, нічого не відбудеться. І коли я зробив перший крок, другий, третій, на третій крок у мене вже трусились ноги, на четвертий я вже плакав, мене вже всього трусило. Всередині немов щось змінилось. Його переповнювала радість. Хотілося майже чи не всьому світові розповісти про свої переживання. Я розказував про те, що я повірив, що ось я. Вчора Бога не було в моєму житті, сьогодні Він є. Вчора я не думав про Нього взагалі, сьогодні я постійно думаю про Нього. Я такий радий був, я не помічав, що я змінився. Я думав, це норма була. Життя Олександра дійсно стало іншим. З'явились нові інтереси, друзі, прийшло кохання. Разом з дружиною він повністю віддався служінню дітям у церкві. Та більше за все, щасливе подружжя мріяло про своїх власних нащадків. Ми дуже хотіли дітей зразу. Ми не чекали, не відкладали. У нас не було цілі жити без дітей, там жити для себе певний час. Через півроку після весілля Ірина зрозуміла, що не може завагітніти. Немов ножем по серцю став діагноз безпліддя для молодят. Навіть були такі моменти, що діти нас молодь, а чого у вас немає дітей? А один хлопчик сказав: якщо ви не хочете, заведіть собі собачку. І ми плакали тоді з дружиною. Це були такі моменти дуже важкі для нас. Це був період кризи в їхній сім'ї. Почуття вини гнітило обох. Напруженість у стосунках. Ми питали, чому так багато людей, сімей, вони мають багато дітей. Вони не можуть їм дати ради. І ці діти, вони не прикаяні, вони не вдіті, не накормлені, вони хворі, і вони нікому не потрібні. А ми ось готові, в нас нема. Ну чому так буває? Лікарі стверджували, один шанс з 10, що у подружжя будуть власні діти. 4 роки вони чесно відходили по лікарнях, а потім стомилися. Як останній шанс, їм запропонували штучне запліднення. Але на той час це були такі здоровенні, страшенні гроші. Коли ми порахували, то... Як нам тоді здалося, то нам потрібно продати чи квартиру, чи щось. І, можливо, ходить потім все життя по квартирах.
з цією дитиною на руках. Подружжя не знала, як бути далі. Це стало останньою краплею, яка змусила схилитись на коліна. Олександр та Ірина почали відчайдушно шукати відповіді у Господа. Ми кликали Господа, ми просили так сильно, що люди, які жили поруч з нами в сусідніх квартирах, вони також це чули. Це були такі незвичайні молитви. Ми молились так голосно, і ми молились так завзято, що сусіди стукали нам в стіни. Казали, що викличуть міліцію, скільки можна битися. Вони були сльозами, вони були з постами, ці молитви. Це довгі роки переживань. Робили, я думаю, ці молитви настільки сильними і настільки відвертими перед Богом. Найважче це було мені визнати. Я просто визнав, що це так, що я, можливо, недостойний мати дітей. Якось, схилившись увечері на молитву, подружжя пообіцяло Богу. Незважаючи на те, будуть в них власні діти чи ні, вони віддаватимуть свою батьківську любов. Сказали Бог, це тільки ти можеш дати дітей. А якщо ти не даси нам власних дітей, то є дуже багато дітей, які потребують маму, потребують тата, а в них цієї можливості немає. Ми сказали, Боже, ми будемо служити тобі, і навіть ми готові служити цим, ми будемо служити цим дітям, навіть якщо у нас власних не буде. Ми все одно будемо корисні тобі, церкві, Царству Божому на цій землі. Як не є, це воля Божа для нас, і ми її приймаємо. І ми сказали, що багато дітей навколо, ми будемо служити дітям. Ми готові були взяти дитину. Ми не знали, яке буде наше життя. Але це був той момент, після якого дружина завагітніла. Вагітність проходила тяжко. Майже весь час Ірина проводила в лікарні. У майбутніх батьків з'явився страх втратити дитину. І не зник навіть до останньої миті. Ми дуже боялися. Якщо ми не виконуємо обіцянку, ми втратимо дитину. Ми знову щось відбудеться, і ми не зможемо виносити цю дитину. І ми дуже боялися. Нарешті ця мить настала. Народилася така бажана дитина. Серце молодих батьків було переповнене від ніжності та любові. Я пам'ятаю цей момент. Єдине, що я могла робити, це я дуже плакала. Я просто дякувала Богу, що прийшла ця мить, я її народила, вона здорова. Дівчинку назвали Богданою. Дійсно, Богом дана дитина. Батьки не могли намилуватись донечкою. Вони так довго на неї чекали. Ім'я нашій дитині. Ми не знали, хто в нас хлопчик чи дівчинка, ми дали ще з перших днів, коли дізналися. Тобто ми чітко розуміли, що це Богом дана дитина, і іншого імені не може бути в цієї дитини. Щастя тривало недовго. Коли Богданці було 2,5 роки, вона тяжко захворіла. Ірину з донькою забрали в лікарню. І таке недбале лікування, в неї починається дисбактеріоз, як реакція на антибіотики. І дитина дуже сильно втрачає в вазі. І стає питання про її життя, чи вона виживе. Це було страшне. Ми боялись за нашу дитину. Ми боялись, тому що ми її тільки отримали і тут. Ми переживали той момент, чи ми втратимо її, чи вона буде все-таки в нас. На щастя, ризик минув. А через деякий час Ірина знову завагітніла. Народився син Назарій. Бог знав вірне серце Олександра та Ірини і відповів на їхню молитву. А вони дотримали свою обіцянку. Вирішили служити дітям-сиротам, незважаючи на те, що в них є вже власні діти. Через деякий час подружжя відкрило будинок сімейного типу. Ти не можеш піти, ти просто не можеш сказати «ні», коли ти так до Бога молився. Я навіть думки не допускала, що його можна порушити, це слово, яке дали Господу. Це наш обов'язок був перед Богом виконати те, що ми йому пообіцяли. І я думаю, що я дуже гарно усвідомлювала, що Бог відповів. Він дав мені дітей. По медицині в нас їх не повинно було бути, але по чуду Божому вони в нас є. Я вдячний Богу, що він довірив мені цих дітей. Я шукав мету. Я шукав, чому я живу, чому я щось роблю або щось не роблю. Зараз я не шукаю цієї мети, вона є в мене. Якщо мені грустно, якщо мені больно, якщо буває, плачу порой, твердо я знаю, со мной неотступно, идет неотступно, Бог живой. Ты моя крепость, ты
неистребимая сила в бурю ненастье, опора моя, ты мой Господь, ты мое счастье, ты мое счастье. Слава нашему Господу! Дорогие братья и сестры, знаете, история этих людей, она показывает нам, что Бог слышит молитвы, Он отвечает на молитвы. Знаете, сколько было борьбы, сколько было желания, столько было молитв, и Бог ответил. Пусть не сразу, но сколько важно просто быть с Богом, доверить Ему свою судьбу и ожидать своего чуда. И Господь никогда не опоздает. И я бы хотела на эту сцену пригласить этих двух героев. Это Саша и Ира. Давайте мы поприветствуем их. Их старшая девочка не могла прийти, потому что она осталась на служении в другой поместной церкви. Они сегодня там активно участвуют в служении, поэтому она не смогла прийти. Это первая девочка. Ну, вот семья. Да, это Назарий. Это наш второй, да, мальчик? А тебя как зовут? Максим? Паша. Паша. Дорогой Саша, дорогая Ирочка, знаете, вы молились, вы просили, и ваше чудо произошло не сразу, не на следующий день и не через неделю. Прошло несколько лет. Это долгое ожидание. Я думаю, что бывали минуты сомнения. Вот скажите, где вы подпитывались в эти минуты сомнения? Где вы вновь брали силу, чтобы дальше продолжать молиться, чтобы дальше продолжать стучать? Кто из вас готов? Саша? Нас підтримувало Слово Боже. Ми не перші. В Біблії є багато прикладів людей, які довго чекали на чудо. І є таке особливе слово, яке говорить, що не від бажання чоловіка, а по волі Божій. Не від фізіології. Коли ми зрозуміли, що діти – це дар, ми їх не робимо, це є чудо, тоді Бог нам дав це чудо. Коли ми довгий час говорили, молились, говорили Богу, але коли ця молитва перейшла, ми почули, Бог сказав, і ми почули, і це інший етап, і в нас з'явились діти, коли ми почули Бога. Слава Богу. Ірочка, а скажи, пожалуйста, много людей в этом залі, они ожидают своего чуда. Вот что бы ты хотела им посоветовать? Многие из них ожидают своего исцеления, или спасения семьи, или избавления. И они молятся. А может быть, кто-то сегодня пришел в первый раз, и у него больше не осталось надежды. Вот что бы хотела ты посоветовать именно таким людям? Как ты уже та, которая получила свое чудо. Я хочу сказать, брати, сестри, наш Господь вірний, і наш обов'язок довіритися йому не на 99 навіть відсотків, а на всі 100. І лише коли ми довіримось, я це пройшла в своєму житті, лише коли пройшов той момент, і я віддалась його Богу на всі 100%, я отримала своє чудо. Спасибо. Ви знаєте, ми дуже благодарні вам за ваше свідчення. Ми благодарні, що ви оказались такими стойкими, такими вірними. Да благословит вас Господь, да благословит здоровье, семью вашу, чтобы вы вот так вот точно так же за Богом дальше верно следовали. Да благословит Господь вас. Присаживайтесь, пожалуйста. Братья и сестры, давайте мы сейчас поднимемся. Как важно прийти к Богу не просто для того, чтобы получить чудо, а потом уйти и жить так, как мы жили до этого. Бог хочет, чтобы мы могли просто с Ним быть, что могли просто вручить свою жизнь в Его руки. Он сам знает, когда нам ответить. Он сам знает, как нам ответить. Бог никогда не торопится, Он никогда не опаздывает. Он просто хочет прежде всего душу человеческую спасти. Он хочет войти в жизнь. Он хочет стать господином жизни. И когда человек Ему полностью доверяет, то в его жизни происходят все необходимые для Него чудеса. Мы сейчас будем петь песню о крови Иисуса Христа. В Библии написано, что мы куплены не золотом и серебром. Мы куплены драгоценной кровью Иисуса Христа. Он умер и полил свою святую кровь, чтобы заплатить за нас, за наши грехи. Это есть плата, чтобы мы могли жить. Кровью Иисуса Христа мы получаем прощение грехов наших. Ранами Иисуса Христа мы исцеляемся. Мы избавляемся от проклятий.
И все это мы имеем в крови Иисуса Христа. И мы хотим сейчас в этой песне поклониться нашему Господу. Мы хотим почтить Его за каждую каплю Его драгоценной крови, которая искупила нас. Поклонимся Ему. У страждання і тузі наш Господь був на хресті. Він поніс туди всі болі і гріхи. Він предвічний і святий, всіх людей так полюбив. Свою кров за всіх людей він проливав. Знаю, кров Христа за мене теж лилась. Кров Христа захистить моє життя. Кров Христа омиває від гріха. Сила, що рятує нас. Кров Христа. Кров Христа. Що ти згодився вмерти, постраждати і дати викуп за наші гріхи, за наші хвороби, за наші прокляття, за спасіння від мук пекла. Ти дав нам шанс. Дякую тобі, Господь мій. Дякую тобі, Бог мій, що у нас всіх є вихід, що земне життя – це не тупік. Проблеми, які зустрічаються в нас, це не тупік. Навіть смертельний діагноз – це не тупік.
самі страшні проблеми – це не тупіки. Тому що завжди є шанс, який називається Ісус Христос. Ми дякуємо Тобі, Бог наш, що Ти даєш шанс кожному, великому і малому, що Ти допомагаєш у великих потребах і у маленьких, що Ти даєш нам шанс у будь-якій ситуації, коли ми звертаємося до Тебе, коли ми кличемо Тебе, коли ми шукаємо Тебе, коли ми каємося і смиряємося перед Тобою, Ти даєш нам шанс. Дякую Тобі, Господь наш. Дякую Тобі, Ісус наш. Прямо на своєму місці, де Ти стоїш, подякую в молитві Ісуса Христа, так як Ти знаєш. Подякую, що Він прийшов на землю. Подякую Його за те, що Він страждав, що Він умирав, що Він дав викуп за нас, своє життя, свою кров святу пролив. Він був прибитий на хресті. Він умирав і воскрес для того, щоб я і ти жив. Щоб нам було до чого апелювати. Щоб нам було молитися в чиє ім'я. Щоб була заплачена ціна за нас. Це жертва Господа Ісуса Христа. Без цієї жертви ми були приречені. Без цієї жертви у нас не було б виходу. Бог мій, я дякую тобі. Я дякую, що ти даєш нам цей шанс. Я дякую тобі, Ісус, за те, що ти прийшов на цю землю. За те, що ти згодився. За те, що ти страждав, вмирав. За всіх, злих і добрих. За грішних, великих і малих. За всіх людей. Дякуємо тобі, Бог наш. Дякуємо тобі, Ісус. Незважаючи на ніякі обставини, кінці віків ти даєш шанс і в Україні, і в Америці, і в Китаї, в Африці. Твоя жертва сильна сьогодні допомагати тим, хто кличе тебе, хто шукає тебе, хто просить тебе, хто сьогодні щирим серцем, без лукавства, не дивлячись ні на які обставини, звернеться до тебе, смириться перед тобою, визнає тебе. Ти поможеш їм, ти вийдеш на зустріч, ти благословиш таких людей, ісцілиш, захистиш. Хай в цьому залі Твоє ім'я буде надією, Твоє ім'я буде вірою, Твоє ім'я буде шансом, виходом для всякого, хто шукає сьогодні Його. І ми всю славу і честь віддаємо Тобі. Ісус, рождений через Діву Марію, Ісус, який прожив життя на цій землі, Ісус, який вмер, постраждав і воскрес на третій день, заплатив за нас і дав нам шанс на вічне життя. Слава Ісусу Христу! Давайте віддаємо Йому всю славу і честь і хвалу. Алілуя! Давайте більшу славу нашому Богу. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Бог! Чудовий, прекрасний день сьогодні, прекрасне служення. Перш ніж сідати,
посміхнись комусь, привітайся, можливо, познайомся, хто біля тебе сидить. Побажай гарного дня служіння. Підбадьор когось, хто біля тебе. Дякую, група прославлення, хор, музиканти, дякую всім. І ми зможемо знову сісти, будь ласка, група прославлення. Також біля кого є місця, підніміть руку, щоб можна було пройти, ті, хто стоять. Також ось сюди можна ближче сісти. Да, сядьте ближче, навіть на моє святе місце можна сісти, да. Я вибачаюсь, воно точно таке саме, це я так, щоб... От, тому ще ми сюди ближче посовуємося, щоб можна було. Тому де ще є місця, біля кого ще є? Ось тут ще є десь приблизно два, може, три місця. Ось тут спереді є. Тому хто хоче сісти, будь ласка. І тут є, можливо, два-три місця. Десь чоловік шість може ще сісти. Тому якщо хто бажає, ось є спереді. Є місця. Спереді є місця. Десь, може, п'ять місць. Тому я, можна по центральному проходу, проходьте, будь ласка, я почекаю, нічого страшного. Мені здається, що комфорт, він кращий за порядок. Амінь. Сюди можна сісти, сюди ще можна. Там же ви натулилися так багато вас. От, на цю скам'ячку. Сюди ще можна спереду, ось сюди можна, да. Будь ласка, будь ласка. От. Так що можна проходити ще, хто бажає. Сюди можна прийти. Якщо ви бачите, хтось прийде старших, ось, да, ось сюди можна, да. Тут ще можна побачити хтось, може, старших, може, не зовсім. Може, то міняйтеся місцями, добре? От, сюди можна ще. І так, сьогодні в нас служіння. Непросте, спеціальне служіння. І тема сьогоднішньої проповіді «Ісус Христос – це мій шанс». Ісус Христос – це мій шанс. Давайте ми разом скажемо «Ісус Христос – це мій шанс». Давайте ми ще раз скажемо «Ісус Христос – це мій шанс». Давайте ще раз, щоб утвердитись. «Ісус Христос – це мій шанс». Мій шанс – це не я, не хтось із будь-яких служителів, не фінанси. Ісус Христос – це є твій і мій шанс. Хочу зазначити, що в наступну неділю, хочу зробити анонс, наступну неділю я буду проповідувати на тему «Сім причин кораблекрушення в вірі». «Сім причин кораблекрушення в вірі». Тому якщо ви знаєте людей, які, можливо, ходили колись в церкву, але вони похиталися, бо їх щось соблазнило. Якісь речі, Бог дав мені дуже сильне відкриття на тему «Сім причин кораблекрушення у вірі». Ті, хто, можливо, соблазнилися, десь щось спотикнулися об когось, об чогось, з нашої церкви, з інших церков. Якщо є такі люди, які спотикнулися у вірі, наступну неділю буде спеціальна проповідь «Сім причин кораблекрушення у вірі». Хочу подякувати всім членам церкви нашої за євангелізацію. Я такий радий, я бачив, з якою радістю ми провозглашаємо ім'я Ісуса Христа. І ви знаєте, як це прекрасно, що ми можемо проповідувати не нашу церкву, ми можемо проповідувати не якийсь там спів чи ще що-небудь, ми можемо проповідувати Ісуса Христа. І на наших запрошеннях нема імен, нема ніяких якихось там вихвалянь, є тільки Ісус Христос. Так прекрасно. Спасибо всім членам церкви. Я де не їздив вчора, де я тільки не бачив. Я бачив, як з великою радістю наші люди проповідували Євангеліє. Так прекрасно, так приємно. Хай Бог благословить нас всіх. Ви знаєте, до мене і сьогодні служіння, яке зазначив, зцілення, звільнення. Ми будемо звершувати спеціальні молитви за зцілення, за звільнення від проклять, від залежностей. Також від хвороб, від демонів, від гріхів. Все це, що мішає нам жити. Буквально недавно мені прийшла записка, я, знаєте, навіть важко її взяти в руки прочитати. І одна жінка написала мені листа, і вона сказала,
написала, вона нічого не просила, вона говорить, якщо можна помолитися. Так сталося, говорить, народилася наша донечка, їй 2 роки. 2 роки. Вона десь чи з Черкаської, чи з Полтавської області, з якогось села, де немає нічого, немає ніяких можливостей. І так сталося, говорить, що спочатку наша донечка приймала, в неї стався цукровий діабет. І говорить, сьогодні нам треба в день приймати 6 уколів. 6 уколів в день 2-річній дитині. Ну ви розумієте, які шанси в неї жити, правда чи ні? От ви розумієте, які шанси в неї жити. Я дуже вдячний лікарям, вчителям, соціологам, психологам, всім людям, які допомагають. Але знаєте, я скажу вам так, медицина йде вперед, ми маємо дуже величезні нові лікарні, ми маємо нові препарати. На жаль, сьогодні в Україні немає ні одного здорового чоловіка. Та в світі немає ні одного. Чим більше ми маємо всього цього, тим більше у людей хвороб. Ви знаєте, це як ото сніговий ком. Чим більше його, як ото, знаєте, чим швидше, тим більше хвороб і проблем. І, на жаль, я ще раз кажу, я знімаю шапку перед всіма лікарями, перед всіма вчителями, перед всіма, хто бореться за життя людей. Але, на жаль, ці проблеми більшають за ту допомогу, за те, що ми можемо мати. Якби я сказав, я не хочу цього робити, я б сказав, ану, підніміть руки здорові, повністю здорові люди, в яких немає моральних, психологічних чи фізичних проблем. Я думаю, що, може, підняло 5 чоловік, а може, не підняло в залі, серед 1500, які зараз сидять в залі. Думаю, що, можливо, не знайшлося. Чому так? Тому що чим більше світла, тим більше темряви. Чим більше якихось речей, тим більше зла у світі. І оця маленька дитина, і знаєте, що ця дитина, вона, я не знаю, чи ця сім'я віруюча, чи вона не віруюча, я не знаю. Вона десь по телебаченню побачила, на наш адрес написала, і я знаю, що ця записка в корзині, ми будемо молитися за ці нужди, за цих людей. І ця дитина, вона маму запитує, і мама ця пише мені, вона запитує мене, чи може мені хтось допомогти, щоб мені не робили укольчиків? Хтось може мені, чи може бути таке ще? Вона просто питає, чи може таке бути? А від 3 роки це буде більше уколів, 4 роки буде більше, більше, більше. І ви розумієте, що в один момент, що все, кінець. Я знаю, знаєте, немає маленьких проблем, немає великих проблем. Хтось каже, дитини не було. Ха! Ну, не було дитини. Але я скажу вам, це для тих, у кого немає дітей. Це така біль, яку не можна собі представити. А для тих, у кого здоров'я погане, вони говорять, о, якби в мене було здоров'я. А ті, в кого борги великі, вони говорять, о, якби в мене боргів не було. А ті, в кого проблеми, син залежний, він сказав, да хай би я був хворий, а хай би син мій не коловся від наркотиків. Я скажу вам, у кожного своя біль. У кожного своя біль. І знаєте, яка сама більша біль? Хто знає, сама більша біль? Яка сама більша біль? Своя. Амінь. Своя. Так, своя біль, вона саме більша. Незалежно від того, про яку ситуацію, про яку проблему говориться. Луки. Євангеліє від Луки читаємо. Слово Боже. Євангеліє від Луки. Ми читаємо такі слова. І прийшов Назарет, це Ісус Христос, це сказано про Ісуса Христа, і прийшов Назарет, где був воспитан, і вошел, 4.16, по обыкновению своєму в день суботній в синагогу, і став читати. Синагога – це молитовний дім, приблизно як у нас. Йому подали книгу пророка Ісаї, і он розкрив книгу, знайшов місце, где було написано. «Дух Господень на мне, ибо он помазал меня благовествовать нищим». И послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу.
проповедовать лето Господне благоприятное. И закрыл книгу и отдал служителю, сел, и глаза всех в синагоге были устремлены на него. И он начал говорить им: «Ныне исполнилось Писание сие, слышанное вами». Це було прочитано з пророка Ісаїї, але Ісус Христос сказав, це було написано про Нього, що якщо ви почули, то це слово може виконатися тоді, коли ми чуємо Його. І тому це слово сьогодні виконується точно так само. Ісус Христос, ви знаєте, Бог Отець виділив Ісуса Христа на спеціальну місію, на допомогу людям. Ви скажете, а чому у світі бувають ці проблеми? Чому ця дворічна дитинка захворіла? Чому страждають? Одна є причина – гріх. Гріх. Люди добровільно прийняли рішення грішити. Скажіть мені, хто заставляє людей матюкатися? Самі. Хто заставляє людей пити горілку? Самі це роблять. Хто заставляє людей курити? Самі це роблять. Хто заставляє чоловіків вас блудити? І жінки в тому числі. Самі це роблять. Хто заставляє дивитися порнографію? Самі це роблять. Хто заставляє виходити на окружну на панель цих людей? Самі це роблять. Хто заставляє грабити тих, хто сидять, що, можливо, сидять чи ще не сидять в тюрмах? Самі це роблять. Люди через гріхи свої притягли до себе всі ці хвороби. Діди, прадіди. І це робилось спокон віку. Якби люди зрозуміли, що причина всього – це гріх. І гріх, здається, а що такого, що я заматюкався, випив, а я нікого не вбив, не вкрав. Але цей гріх, він як оця, знаєте, як оця зараза маленька, вона зайшла і поступово стала розрушати дух, душу, тіло, потім сім'ю, потім ціле покоління, потім наступне покоління. Знаєте, як колорадський жук заліз, спочатку з'їв, попала личинка, потім попало то, і так поступово все заразилося, і вся земля заражена. Вся земля заражена. І знаєте, я недавно бачив по телебаченню, що появилася нова хвороба на помідори. Нова хвороба, я не знаю, спеціалісти, може, знають, якась маловидима хвороба на помідори, яку, проти якої абсолютно нема ніякої отрути. З нею борються вже приблизно 10 років. Ніхто не зміг знайти ні одних якихось ядів проти цієї хвороби. І вона знищує помідори буквально за декілька днів, і вони стають абсолютно непригодними. Єдиний спосіб – 1.5 метра землі вибрати з того місця, де росли помідори. Тільки таким способом можна зберегти цей плід. Гріх точно так само. Тільки вибрати все, забрати, це може зробити тільки Ісус Христос. Коли гріх попадає в сім'ю, коли гріх попадає в душу, коли гріх попадає в життя, він заражає і дух, і душу, і тіло. І тому Ісус Христос був посланий на цю місію. Знаєте, разом з гріхами в наше життя увійшли страждання. Разом з гріхами гріхи потягли за собою страждання, хвороби, болі, муки, страхи, смерті і так далі. Ні фінанси, ні шлюб, ні економіка, ні дипломи не можуть спасти людей від цих речей. Нема такої сили. Тобто це є одне, а то є інше. І людина сьогодні може мати все в своєму житті, але вона не може спастися, вона не може рішити це питання, вона не може рішити питання свого сина. Багато говорять, от якби ми добре жили багато, то наркоманії, ну, у нас не було. В Сполучених Штатах Америки її більше, як в нас. Там живуть не так уже й бідно. Я скажу вам, більша половина наркоманів – не бідні люди. Це виходці з багатих сімей. Тому це проблема не фінансова, це проблема духовна. Це заповнення серця якимись іншими речами. І так, місія Ісуса Христа, місія Ісуса Христа. Для чого приходив Ісус Христос? Перш за все, для звільнення. Звичайно, ми говоримо про спасіння, але ми це скажемо в кінці, бо тут ми прочитали, воно стоїть першим. Але ми подивимося з вами чотири речі. Перш за все, Ісус Христос прийшов для того, щоб звільняти людей від демонів. Ви скажете, що це таке? А що це таке, звільнення від демонів? Де ці демони? Хто їх бачив? А ви всі бачили демонів? Ви знаєте, це коли диявол поселяється в дух, в душу або в тіло. Коли в дух поселяється, людина повністю божевільна.
Коли в душу, то в неї бувають симптоми такі. От ви бачили, я думаю, що ви бачили людей, які в кінці місяця, особливо Біблія говорить на новолуніє, на повний місяць, вони починають дичавіти. От ви бачили таких людей чи ні? Нормальний, нормальний, нормальний. Потім стає буйний. От буйний стає. Я повішусь, я тебе уб'ю, заріжу. Потім проходить повний місяць. Він приходить, плаче. Ой, моя Любочка, ой-ой-ой-ой-ой, я ж тебе люблю. Я вас люблю, ось тобі навіть сережки за 20 гривень, я тобі купив, ось я вже колбаски вже приніс. Я вже... Проходить місяць, знов очі, знаєте, вилазять наверх, і знов він нажах, хто здесь хазяїн? І знов трещить, бить все. Місяць проходить, все нормально. Це демон, який мучить людину. Демон, який мучить людину. Тому багато цих демонічних речей, які проявляються. Як проявляються вони? Через буйність, неконтрольованість, через навіть втрату повністю контролю над розумом. Тому дуже багато людей є одержимим, які повністю чи частково одержимі, ці люди. З такою людиною жити дуже важко. Є люди, які одержимі, які не реагують на якісь речі. Є люди, які не реагують на рідню, вони десь, знаєте, закриті, як коробці. Є люди, які, знаєте, таке по-молодіжному сказати, на своїй волні. Ти до них говориш, синочок, ага, ти знов і так місяць. Ти будеш працювати? Не буду. Я працюю, я сиджу в комп'ютері. І йому вже 30 років, а він, що, мамо, І ви знаєте, людина вже не контролює себе. І вона говорить, я піду працювати, коли зарплата буде 10 тисяч. Я тоді піду, мамо, я тобі зароблю грошей. І тому багато різних людей одержимі. Як звільнюється, як одержимість попадає до людей? Чому люди стають одержимі? Через що? Добровільно або сам демон не може нав'язатися і увійти в людину. Але це може статися через колдовство. Це може статися через читання магії, білої чи чорної. Це може статися, коли ми відвідуємо всяких бабок, шептух, всяких колдунів, екстрасенсів. Коли ми відвідуємо ці речі, то демони можуть війти до нас. Це може бути, коли заключають договір з демонами. Ви знаєте, що Леннон заключив, багато інших, більшість співаків світових, які стали суперталантами, вони заключили договір з демонами. І демони дають їм кращі пісні. І дуже виконувати супермузику. Але там є підпис дуже простий. В стільки-то років ти помреш. Як правило, ніхто з них не пересікає 40 років. Це для них обмеження. Дуже рідко хто з них переживає чуть-чуть більше. Тому через такі речі, коли людина договоряється з демоном, коли людина говорить, та мені все рівно, буває, що помирає якийсь родич хворий, і вона говорить, потримай мене за руку, я тобі хочу передати мою владу, я тобі хочу передати те, що в мене було, синочок. І тому раптом ви розумієте, що ви вже сам не свій. Це одержимості. Ісус Христос прийшов для того, щоб виганяти демонів з нас, щоб вони не мішали. І ви дуже просто побачите демона. Подивіться на очі людині, коли очі, знаєте, як у бичка. Оце очі, як у бичка, або вони такі туманні, нічого в них немає. І він на тебе дивиться через тебе. І бачите, що в очах це не він. Це вже не ваш син, це не ваша дочка, це не ваша мама. Коли всередині, це є демонізм. Це є демонізм. Я хочу сьогодні заявити во ім'я Ісуса Христа, що Ісус Христос прийшов звільняти людей від демонів. І якщо і не треба боятися цього, не треба боятися цих речей, щоб от ти такий, ти одержимий, обзивати ні. Я хотів би, щоб ми знали, в Ісусі Христі є вихід від цих страшних хвороб, від цієї страшної проблеми, яка сьогодні є в світі. Ви знаєте, я пам'ятаю свою практику. З самого початку на християнській надії ми були,
І ось я вже давно віруючий, а один з новонавернених братів підходить до мене і говорить: слухай, одна студентка попала в психіатричну лікарню і стала одержимою. Давай поїдемо, помолимося, щоб вона стала здоровою. Ну, а хто віруючий давно вже, то вони вже, знаєте, вони багато знають, але мало вміють. І я взяв новонаверненого з собою, ми поїхали в психіатричну лікарню, відкриваються двері, вилітає така на нас така гать. От, її раз схватили, протримали її. Говорять, вікно викидалося декілька разів туди, все за гратами стоїть, все нормально. От він говорить, ну от, а новонаверний брат мій говорить, ти ж от Євангелія Марка написано, що іменем моїм буде занять бісу. А я вирос в старій церкві, ми цього не робили. І тоді я скажу, знаєш, я людина зайнята, я важна, я тобі навчу, як це робити, а в мене справи. У мене є справи, розумієш? Я зараз прочитаю Слово Боже тут, помолюся. А я тобі навчу, як це робити, і ти будеш молитися. І, ну, ви представте, у психлікарні молитися за повністю абсолютно неадекватну людину. Я йому розказав, ти прийдеш до неї і скажеш, демон, во ім'я Ісуса Христа, і іменем Ісуса я тобі повеліваю, вийди! І все, скажеш так, і вона буде здорова. Говорю, а я потім завтра ти мені скажеш, що там було, я от прийду. І я пішов, задоволений, все-таки все нормально. Слухайте, неділю цей брат сидить з цією сестрою, вона повністю здорова. Я говорю, що сталося? Він говорить, я зробив так, як ти сказав мені. Я прийшов і сказав, во ім'я Ісуса Христа, демон, вийди з неї, він вийшов. Я прийшов, браті, сестри, ми молилися. Ну, вже тоді ж ми. Ну, я ж навчив, так? Коли проблема, ми говоримо, що хтось, правда, колись перемога, то ми говоримо, що... І ця дівчина по сьогоднішній день, вона вільна. Чому? Тому що було зроблено во ім'я Ісуса Христа. Чисто, без ніяких, знаєте, але, бо написано, це калєблющиеся, вони не благоугодні для Господа. Ти не можеш сьогодні вірити, завтра не вірити. Дуже часто люди, які вже довго в церкві, вони не способні молитися, тому що вони вже багато знають. Послухайте, Ісуса Христа треба не знати, а в нього треба вірити. Хто зрозумів, воздай славу Богу. В Ісуса Христа треба вірити, бо ти ніколи не будеш знати його до кінця. Він Бог, він вище тебе і мене. Він Господь, він Бог. Я скажу вам, що мені один лікар говорив, що аналізи, коли всякі, знаєте, всякі, як вони називаються, живуть у нас всякі штучки. Паразити, правильно, от, паразити, да, да. Господи, прости, це нормальне слово з кафедри чи ні? Да? Бо я думаю, щоб не сказати щось лишнє. От паразити, якщо ви хочете здати аналізи, вони мені сказали, треба здавати їх на полнолуніє. Це говорить лікар, який говорить, не можна визначити їх в інший час. Особливо всякі, не будемо об'ясняти, які, добре? Всякі різні. І тому вони вилазять, бо всяка нечистота реагує, так сказав Христос. Коли приходить до нього, батько приводить сина і каже, що син мій у повний місяць біснується. І тому ці прояви. Я знаю одного чоловіка, до мене жінка приходила на прийом і говорить, в мене нормальний чоловік, але коли повний місяць, він постійно говорить, що він покінчить життя самогубством. Чому? Це проявлення демонів, це проявлення демонізму. Но Ісус Христос звільняє від демонів. Незалежно від яка це стадія, чи це в тілі, чи це в душі, чи це в дусі, маленька, велика стадія, не грає ролі. Ісус Христос звільняє від демонів. Друге, що робить Ісус Христос? Це звільнення від залежності. Від залежності. Що це таке? Це звички, які володіють і контролюють нами. Це звички, які володіють і контролюють нами. Звичайно, походження цих звичок різне. Різне. Як вони проявляються? Це може бути п'янство, наркотики, це може бути їжа, це може бути порнографія, це може бути блуд, це може бути багато інших речей. І вони володіють нами. Ми не можемо їх контролювати. Це вони нас контролюють. Пам'ятаєте, я писав наставництво, коли я прийшов з одним братом новонаверненим, ми проповідували Євангеліє, і там сидять, ми проповідували, а там сидять люди і курять. Курять. І він говорить, ти знаєш, Бог може тебе звільнити від цигарети. Він говорить, я сам можу кинути курити.
Я можу цю сигарету курити, а можу не курити. А цей брат, наверное, говорить, на жаль, ні, це не ти її куриш, це вона тебе курить. Це вже вона тебе, якби ти міг її кинути, давно кинув би. Но став такий період, що вже вона тебе курить, ти вже не її не куриш. Це не горілку п'ють, це горілка їх п'є вже. Це вже наоборот, це вже стало більше. Так от ці залежності, це може бути від комп'ютерів, це може бути від ігроманії, це багато від їжі, багато інших речей. Вони контролюють, якщо вони контролюють нас, якщо вони вище від нас, якщо вони, знаєте, як одна сестра мені сказала, вона говорить, коли я побачу, іду і прохожу в магазині, бачу золото, то я втрачаю розум. І знаєте, і людина зразу лізе в гаманець, а вдома півмішка вже цих прикрас, да? Людина лізе в гаманець і останні гроші викидає. Це вже залежність. Прикрашатися нормально – це не залежність. Але коли це вище тебе – це вже залежність. І такі залежності Ісус Христос прийшов для того, щоб звільняти від цього. Як боротися з цим? Як боротися, як звільнитися? Треба покаятися і відректися від цих речей. Треба покаятися, визнати, Господь, я залежний. Знаєте, людина ніколи п'яниця не перестане бути п'яницею, поки він не прийде, не скаже, я п'яниця, я алкоголік. Ісус, допоможи мені. Я каюся за те, що я дав себе, щоб щось володіло мною. Не ти, Господь, а щось володіло мною. Я відрікаюся від цього і прошу тебе, щоб ти став моїм господаром, а не ця горілка. І людина стане здоровою. Людина звільниться. Таких людей сотні у нашому залі сидить, які звільнилися від цього. Які стали вільні буквально за одну хвилину чи секунду, коли вони молилися, вони стали вільними. І я можу... Добре, давайте, хто мав залежності з наших братів і сестер, і ви звільнилися, Бог звільнив вас. Можна побачити вашу руку? О, алілуя. Давайте воздамо славу нашому Богу. Це Ісус! Не пастир, не хтось. Ісус звільнив цих людей. Ісус звільнив. Як ми вже говорили, як звільнятися? Де береться? Де беруться ці речі? Тобто, знаєте, притуплюється совість. Притуплюється совість. Коли совість притуплюється, людина говорить, я не алкоголік. Я не алкоголік. Я просто в меру п'ющий регулярно, щоденно чоловік. Ну, я не алкоголік. Я не алкоголік. Тому, як я сказав, звільнитися від можна тільки визнанням цим і запросити, щоб Ісус Христос став господарем. Людина так створена, що вона повинна мати над собою якусь духовну владу. Якусь духовну владу. І люди завжди цього шукають. Замітьте, то шукали владу комунізму, то шукали владу якоїсь ідеї. Якщо нема такої ідеї, тоді п'янство. Якщо нема, тому людина повинна мати владу. Чию владу? Нашого Творця і нашого Батька, Господа Ісуса Христа. І тоді ці залежності не будуть мати над нами ніякої сили. Ви знаєте, я знаю одного брата, який був п'яницею, він сидів в тюрмі багато, він скажімо так, займався не дуже хорошими ділами, ну, в тюрму попадають не за гарні справи, не за те, що допомагав сиротам і вдовам, не за те, що лікарні відвідував. Ну, я маю на увазі, дарував туди щось, мог відвідувати вночі, але в день, щоб... І знаєте, коли він признав Бога, признав, що він залежний, що він уже повністю, що він вже не свій, його вже водять ці залежності, їм контролюють, вони диктують йому життя. І він зрозумів, що повинно бути щось більше. Повинно бути... І Бог йому дав талант співати. Бог йому дав співати. І він їде, він співає. Бог йому дав талант писати пісні, він не вмів їх писати. Став співати пісні про Бога. Ви знаєте, Бог йому дав інше. Бог йому дав добро. І він такий, знаєте, подивився на нього. Просто, ну, є бабушка Божого диванчика. Як сказати про чоловіка, не знаю, от такі. Ну, от. Такий, значить, дідушка, Божий одуванчик, да, такий, ну не дідушка, такий гарний чоловік, такий приємний. Знаєте, такий. А те, що він стільки в тюрмі сидів, те, що він стільки зла робив, ніхто вже не скаже.
Бо їм ним володіло щось, їм контролювало горілка, наркотики, сигарети, грабежі, все це їм контролювало. А сьогодні він прославляє Господа, він щасливий, він радісний і він благословений. Бог звільнив його. Третє, Ісус Христос звільняє від проклять. Ісус Христос звільняє від проклять. Що це таке? Що це таке? Це духовні, коли залежності – це привички, то прокляття – це духовні сили чи закони, що переслідують нас. Духовні сили чи закони, якісь духовні закони, які переслідують нас. Як вони проявляються? Це коли люди вмирають, наприклад, бабуся, дочка і внучка там і так далі, вмирають в один час. Прокляття. Коли всі хворіють, або якісь аварії стаються в один вік, або прокляття, це може бути страх, це може бути страх чисел, це може бути багато інших речей. Люди чогось бояться, вони говорять, я не знаю, що, но я боюсь, я боюся. Хтось боїться води, хтось боїться тролейбуса, хтось боїться автомобіля. Багато страхів, які переслідують нас дуже часто. І тому ці духовні закони, і людина розуміє, що вони вище, ці духовні закони, ми нічого не можемо зробити з цими духовними законами. Воно якось стоїть вище. І тому ці прокляття, де вони беруться? Це коли нас прокляли ті, хто мали над нами владу. Це може бути мама прокляла, це може бути, прокляли нас там бабуся наша. Або ці речі появилися тоді, коли були зроблені якісь великі проблеми. Наприклад, в Біблії написано, що благословляючих тебе благословлю, проклинаючи тебе прокляну. Це сказано про ізраїльський народ. Людина, яка вбивала євреїв, вона автоматично по Біблії получає прокляття. І тому ті люди не знають, де воно береться. Їм що треба зробити? Покаятися. Покаятися. Покаятися перед євреями і треба відректися і отримати благословіння. Дуже бажано, щоб отримати благословіння. Якщо вбивали євреїв від євреїв, щоб отримати благословіння, якщо це мама чи тато проклинали, то щоб духовний батько тебе благословив. Пойди до пастора, до священника, хай він тебе благословить. Сьогодні ми будемо благословляти во ім'я Ісуса Христа. Тому що благословіння сильніше, ніж прокляття. Скільки таких проклять є? Бідність. Наприклад, мама була в боргах, син в боргах і внук в боргах. Бідність переслідує все. Роблять і бізнес, і все іде, іде, іде. А все йде в прокляттях. Все, що б ти не робив. Я знаю одну людину. У нього було прізвище диявольське. Просто прізвище диявольське. От ім'я диявола тільки як прізвище. І от він був у мене і говорив зі мною. Говорить, ти знаєш, я горів, уже два рази горів в пожарі. Практично опікся, чуть повністю не згорів. Декілька разів я був під електричкою, мене витягли з-під електрички. Я топився у воді в річці декілька разів. У мене стріляли. Це випадковість все було. Потім я йшов додому, мене до смерті забивали. І говорить, мене в рік 2-3 таких приключення. Що мені робити? Я говорю, дуже просто, ти проклятий. Він говорить, як проклятий? Тебе прізвище. Ти носиш на своєму чолі, в паспорті, в серці ім'я сатани. Відрекись від нього. Він говорить, я не можу. Я не можу, це прізвище мого діда і прадіда. Я говорю, а як дід і прадід? Точно так само. Точно такі були ситуації в діда і прадіда. Я говорю, відречись від цього імені, поміняй, ідемо прямо в ЗАГС, зміняємо. Тобі його поміняють за одну хвилину. Його як прочитають, то поміняють без справок, без нічого, поміняють зразу. Страху тільки одного поміняють. Він говорить, я не можу. Слухайте, а можна так, щоб без зміни прізвища? Я говорю, так не можна. Він говорить, послухай, а може бути Христос мене звільнить так? Я говорю, послухай, треба зняти печать прокляття. Він говорить, я не можу. Буквально через декілька днів він їхав і загинув. Диявол забрав його. Чому? На ньому було печать прокляття. Багато людей носять амулети, вони носять якісь образи диявольські, малюють на собі черепи, малюють смерть, там кості, ще що-небудь малюють. Послухайте, це все прокляття.
Це все печать диявола, і воно діє в нашому житті, і воно починає працювати в нашому житті. Ісус Христос, написано, взяв прокляття наше на себе. Він звільняє від проклять. І Бог, написано, почав творити світ. І благословив Господь чоловіка. Ось Бог ніколи не проклинає людину, Бог благословляє її. Тому я хотів би, щоб ми знали всі сьогодні, Боже благословіння через рабів Його, через служителів Його, сильніше за будь-яке прокляття диявольське. Давайте воздамо славу нашому Господу. Боже благословіння сильніше за будь-яке прокляття. Ісус Христос є твій шанс. Якщо на тобі є такі прокляття, такі проблеми, Христос звільняє. І четверте, і ми скоро будемо мати молитву. Четверте – це звільнення від хвороб. Що це? Це болі в нашому тілі і немочі. Болі і немочі нашого тіла. Звідки ці речі беруться? Де вони беруться? Це може бути як наслідки від минулих родів. Це може бути неправильне життя. Наприклад, людина п'є горілку. Скажіть мені, від чого у неї може появитися цироз? Або людина курить. Можуть бути проблеми у неї з легенями. Тому джерело хвороб різне. І Христос відповів на це питання, що це може бути як наслідок гріха, як наслідок неправильного поводження. Є діти, які не одягаються, і вони ходять в кедах зимою. Коли був самий сильний мороз, самий-самий сильний, пам'ятаєте, от у нас у лютому місяці? І ось до мене приїхав один із наших друзів, і приїхав, і він ходить і так от труситься, знаєте, отак от. І я говорю, що так труситься? Що начебто дивлюся, а він в туфлях, у сіточку, знаєте, таку от в сіточку, в туфлях. А було, може, 25, може, 27 градусів морозу. Скажіть мені, якщо він захворіє, хто винуватий? Диявол, ад, хто винуватий? Батьки, от хто винуватий? Правда, от важко вгадати, дуже важко, правда? Якщо в нього простудяться, замерзнуть ноги. Я кажу, що нема? Є. А що ти? Ну, не знаю. І я їду і дивлюся, стоїть на зупинці молодий чоловік, знаєте, і, ну, жде маршрутку. От, в кедах, от, в таких ускачах, знаєте, от таких от, така курточка, от така от, знаєте, от, і стоїть такий, знаєте, от. Звідси хвороби йдуть, проблеми йдуть. Тому можуть бути різні речі. Це може бути і через вік, це може бути через якусь роботу, де людина працювала, це може бути аварії, це може бути багато інших речей. І тому Ісус Христос, Він сказав, хворих зціляйте. Я ще раз кажу, ми дуже дякуємо Богу за медицину, яка багато може, але від цього хвороб не менше. Їх не менше, їх більше є, на жаль. Я колись говорив статистику. І знаєте, як із всіх категорій, шахтарів, значить там газозварювальників, вчителів, яка категорія найбільш хворіє по статистиці? Лікарі. Найбільш хвора частина населення – лікарі. А чому? Знаєте чому чи ні? Хто знає? Вони вселяють віру іншим людям, а самі не вірять. В них віри не вистачає. Тому що здоров'я, перш за все, це віра. Це віра. Це навіть не таблетка, це віра. Так написано в Біблії, так є. Сьогодні, я вже колись говорив на проповіді, 50% в Америці таблеток, 50% написано від печені, написано від того. І вони їх мішають комп'ютером. А вони в собі нічого не несуть. Це просто чистий вітамін. 50%. Замітили, що вони допомагають абсолютно однаково, як і ті таблетки, які мають якесь спеціальне призначення. Но важливо, щоб лікар переконав і сказав, ти будеш жити, у тебе є сім'я, ти повинен боротися. А Біблія говорить, праведний вірою жив буде. Бог подарував людям віру. Віра – це така сильна річ, яка допомагає людям жити. Праведний вірою жив буде. Якщо ви дасте хворій людині саму кращу таблетку, але скажете, але вона не буде вірити, вона помре. Тому
Звільнення від хвороб, як я сказав, це є молитва або з помазанням Єлеєм, або з положенням рук, або молитва вслух перед Господом, або це багато, багато різних методів. Ми бачимо, Христос ісцеляв і на відстані словом, Він ісцеляв. І тому я хотів би, щоб ми знали, Ісус Христос прийшов для того, щоб зціляти від хвороб. Чи всі зціляться сьогодні? По секрету скажу, ні. Ні. Не всі. Чому не всі? От хто знає, чому не всі? Бачите, ви знаєте, а я не знаю чого. Я не знаю. Це Бог знає. Я не знаю чого. Я не Бог. Я не знаю. Але я знаю, що багато людей зцілиться. Я скажу, раді тої дитинки, яка написала записку, стоїть проводити сьогодні служіння. Амінь. Стоїть раді цього проводити. То, що зцілився наш брат Саша, Іра. А скільки зараз ви прийняли дітей ще? Скільки у вас зараз дітей, крім ваших? Вісім. І ваших трьох. Ви представте собі, вони не сказали самого головного, але вони виконали те слово, яке вони сказали перед Богом. Вони дали обіцянку перед Богом. І знаєте, багато людей, одна з причин, чому багато людей не отримують зцілення, вони скажуть, Господі, Господі, Господі. І зціли мене, щоб я далі гуляв. Господі, так хочеться погуляти. Не можу вже, Господі. Не нагулявся, не напився, не рішився, Господі. І зціли мене, зціли, Господі, зціли мене. Господі, спасибо тобі, ти мене не бачив. Спасибо, дякую, Господь. Хитрість не пройде. Знаєте, кого можна обдурити за все своє життя? Можна тільки одну людину обдурити в своєму житті. Як ви думаєте, кого? Себе. Ніколи ти не обдуриш мами. Всі кажуть, о, мама така вона тупа, вона собі варить, вона собі корм бігає. Ти мами не обдурив, ти себе обдурив. Бо твої діти тобі так зроблять. В Біблії написано, що сіє людина, те що? Те буде жати. І ось, брат Саша Іра, вони взяли до себе ще вісьмох дітей. Ще вісьмох дітей. Бог випробовує, а чи справді вони хочуть мати любов до дітей? Чи справді? І тоді Бог дав і їм, їхніх дітей, і ще вісьмох. 11 дітей. Сказати кому, такі молоді люди, гарні, правда чи ні? А вони сьогодні оту молитву, оту біль, оту горіч, оті крики, що сусіди стукали, вони виконали перед Богом. Я скажу вам, що диявол забрав би їхніх дітей, якби вони не виконали обіцянку перед Богом. Бо диявол знав, що вони отримані тому, що була обіцянка. Диявол це знав. Дуже часто ми обіцяємо, Господи, я буду тобі служити, я буду вірний тобі, я буду все, Господи, поможи мені дітей, спаси моїх дітей. А потім відходять, і їх немає вже. Послухай, я одне прошу тобі. Це одна з причин, чому люди не отримають сьогодні звільнення, зцілення. Інших причин, можливо, віри нема ще. Але я знаю те, щира людина, яка насправді скаже, Господи, що б не було, но я вже тебе не залишу. Я вже прийму рішення сьогодні. Господі, що б там не було, я буду тобі вірний. Господі, я візьмуся за тебе, Господі. Допоможи мені, будь ласка. Такі люди отримають прямо сьогодні во ім'я Ісуса. Я не знаю, як це буде до кінця. Ми спеціально сьогодні не будемо робити в тому, щоб ви бачили людей, щоб думали, що я можу зцілити чи хтось. Я хочу, щоб ви знали, Бог помазав Ісуса Христа, щоб Він це робив. Він довірив нам лише молитися, щоб через нас це було. Но знайте, ісцеляє, спасає тільки Ісус Христос. І останнє те, що сказав Бог. І знаєте, недавно, приклад приведу ще, один брат до мене був на прийомі, не знаю, є зараз він в залі чи немає. Він до мене приходить і ззаді така шишка отут ззаді. Знаєте, коли тобі трошки більше, як за 50 уже, і тебе ззаді на голові вилізла така страшна штука, я знаю, приємного мало. Він прийшов до мене, ми помолилися, взяли, помазали лієм цю шишку. Сказали, Господь, ми просимо во ім'я Твоє. Перше, Господь, я прошу Тебе, хай вона не буде злоякісною, Господь. Друге, Господи, я тебе просто умоляю, хай не буде операції.
Але я говорю їм, якщо у вас хватає віри, боріться. Якщо у вас не хватає віри, робіть операцію. Я зробив все, що я міг. Вони порадились тут, в Україні, таку операцію робити дуже ризиковано. Все-таки голова. Поїхали в Ізраїль. Приїжджають туди, помолилися, походили, приходять до лікарів. Раз, а шишки немає. Пух, іщезла. Вони приходять, приїжджають до мене, пастир, нема, нема що робити. Лікарня заказана, аналізи, все повністю, немає. Господь побачив щирість. Господь побачив. Немає нашого брата зараз. Де він? Давайте сюди на сцену. Давайте сюди ближче. Ось. Алілюя. Ми вже зараз будемо молитися. Єсть. Обично ви там сидите, а тут от не хватило місця, да. Ось. От, а ну поверніться до того ззаді, ось. От тако ззаді, от. От тут отака, о. Ось така в ладоні мої не вміщалася. Скільки це було назад часу? Скільки це було? Дві неділі назад чи скільки? Ні, це місяць. Місяць назад. Жена обнаружила, так. Жена все обнаружує. І ви знаєте, ви уявіть собі, ви думаєте, приємно знати, яка різниця в Ізраїлі, в Україні, і тобі будуть різати голову. Нічого вам не робили, ні операцію, нічого. Ні, доктор говорить, ну, послухай, а ну що, давай, а де, покажи пальцем. Я смотрю, що ти не можу знайти його. А він говорить, що, ну, от я не бачу. А жена сидит, говорит, так что, ничего не будем делать? Ну, он говорит, ну, лучше, говорит, здесь убрать тогда. Ой, Боже мой. Вот, и мы уже вышли от врача, и выходит ассистент, которая переводила, и говорит, слушайте, доктор не может понять, вы что, недовольны или что? У вас какие-то недовольства есть, что вас никак бы не трогают. Ты пойди у них спроси, в чем дело. Вот. И мы прославили Бога. Аллилуйя. Давайте воздамо славу нашему Богу. Спасибо. Спасибо, Господу. Але найголовніше – це спасіння. Від чого? Від гріха. Тому що гріх приводить до вічної смерті, до вічних мук, до вічних страждань і до вічного розділення з Богом. Гріх приводить до таких речей. Гріх – це причина всьому. Де береться гріх? Це порушення Біблії і совісті. Якщо ти не знаєш Біблії, це порушення совісті. Ось де береться гріх. Тому як звільнитися? Покаятися і прийняти, і визнати Ісуса Христа Господом. І стати старатися жити по Слову. От і все. Ось і все. Тому зараз ми будемо мати молитву. Давайте ми встанемо. Будь ласка, рого прославлення. Ми зараз будемо мати молитви перед Богом. Будь ласка, можна пройти. Ісус Христос ісцілив Бартимея. Він ісцілив слугу сотника. Він воскресив сина вдови Наїнської. Він забрав душевні муки у Закхея. Він ісцілив вухо Малху, рабу, який на нього вийшов із мечем, а можливо з якимось зброєю. Ісус Христос звільнив прокаженого. Ісус Христос був посланий на землю ісцеляти, звільняти, спасати і прощати. Ти попав в те місце, якраз, де це робить Ісус Христос. Ми будемо спеціально робити молитву різні служителі, щоб ти не надіявся на когось. Щоб ти не надіявся на мене чи ще на когось. Ніхто з пастирів, служителів не може ісцеляти. Тільки Ісус Христос по молитві рабів Його. І ми зараз давайте попросимо, щоб Він прийшов у це місце, щоб Він прийшов до тебе. Щоб ми відчули зараз Ісуса Христа.
тут, на цьому місці. Коли Ісус Христос проходив далеко, це було на землі, і почув Вартимей, то написано, він кричав: «Ісус, син Давідов, помилуй мене!» Всі говорили: «Тихо, ти що больний? Тихо! Тихо, не кричи!» Він говорить: «То вам не кричати добре, а я хочу побачити, я хочу, щоб бачити добре». Є така приказка: здоровий хворому що? Не товариш. Всі, хто мають нужду, звільнення від демонів, свою чи за своїх рідних, чи то від залежностей, чи то від проклять, чи то від хвороб, кричіть до Ісуса, просіть, щоб Він прийшов зараз на це місце. Після цього ми будемо звершувати ці молитви в ім'я Ісуса Христа. Давайте ми помолимось. Наш Господь і наш Бог, ми просимо, щоб Ти прийшов на це місце. Ми просимо Тебе, Бог наш. Ісус, прийди! Будь ласка, нужди, брат Юра, дай. Ми просимо, Господь, за цих людей, які страждають від малих і великих проблем. Операцію. Людину роздівають, ніякого сорому там вже немає. Її обривають. Ніхто не питає, це соромно чи ні. Якщо ти справді хочеш отримати від Ісуса щось, хватить дивитися на людей, хватить орієнтуватися на обряди, хватить орієнтуватися на традиції, хватить орієнтуватися на тітку, на сусідку. Хватить, подивися тільки на Ісуса Христа. Якщо хочеш, якщо віриш, якщо будеш шукати, знайдеш Його, знайдеш во ім'я Ісуса Христа. Давайте ми покличемо Ісуса. Сьогодні ісцеляє не пастир, сьогодні ісцеляє не хтось людей, тільки Ісус Христос. Наша віра тільки в ім'я Ісуса Христа. І я знаю, Він сьогодні серед нас. Бо в Біблії написано: де двоє і троє во ім'я моє, там і я серед вас. І в Біблії написано: чого попросите в Отця во ім'я моє, дам вам більше, ніж я це зробив. Будете мати, і побачите чудеса і славу Божу. Давайте ми разом попросимо. Ісус, прийди! Ісус, прийди! Ісус, прийди!
люди от духов нечистых, которые мучают их. Знаете, нечистые духи – это слуги дьявола. Они приходят, чтобы украсть, убить и погубить. Но наш Иисус Христос есть больше. Когда Он ходил по этой земле, не было ни одного человека, которого бы не мог Иисус Христос освободить. Он сам изгонял бесов, и Он послал своих учеников, чтобы они могли выгонять нечистых духов и делать людей свободными. Знаете, сатана не Бог, его власть ограничена. А наш Бог безграничный. Наш Господь Иисус Христос на кресте совершенную победу совершил над дьяволом. И поэтому сегодня мы во имя Иисуса Христа можем связывать духом нечистых и изгонять их. И давайте мы сейчас будем молиться, чтобы пришла полная истинная свобода от всякого проявления нечистого духа, от всяких припадков, от всяких навязчивых мыслей, страхов, депрессии, всякого ужаса, самоубийства, убийства, чтобы пришла полная истинная свобода. Драгоценный Господь Иисус Христос, Ты есть безграничный, имеющий абсолютную власть, наш Господь и наш Бог. Ты на кресте совершил абсолютную победу над дьяволом. Ты победил этого врага во имя Иисуса Христа. Мы сегодня это провозглашаем. Мы сейчас покоряемся Тебе, наш Бог Иисус Христос. Мы покоряемся Твоей власти, Твоей силе. И сегодня во имя Иисуса Христа мы связываем действие всякого духа нечистого. Во имя Иисуса Христа мы изгоняем их вон. Чистые, которые вызывают людей в припадке. Мы сейчас вас связываем. Во имя Иисуса Христа повелеваем, убирайтесь прочь. Всякие духи нечистые, которые вызывают болезни. Мы связываем вас. Во имя Иисуса Христа убирайтесь прочь. Всякие нечистые духи, которые вызывают неизлечимые болезни. Смертельные болезни. Мы вас связываем. Во имя Иисуса Христа убирайтесь прочь. Покиньте этих людей. Во имя Иисуса Христа. Всякие духи нечистые, которые которые вызывают слабоумие, шизофрению, которые вызывают эпилепсию, которые вызывают всякие помутнения рассудка. Мы вас связываем, умирайте прочь во имя Иисуса Христа. Дьявол, мы лишаем тебя власти. Мы сейчас разрушаем твою власть именем Иисуса Христа и повелеваем оставить этих людей. Во имя Иисуса Христа мы изгоняем тебя. Мы сегодня провозглашаем истину, свободу в Иисусе Христе. И пусть сейчас всякая темница откроется, всякие кандалы они спадут, Господь, и каждый человек будет свободен. Мы сегодня провозглашаем свободу от всякой нечистоты во имя Сына Божьего, во имя Господа нашего Иисуса Христа. Амінь. І ми помолимося разом. Можливо, ви за себе молитесь, відчуваєте, що демони давлять, чи за своїх рідних. Давайте ми разом скажемо. Іменем Ісуса Христа. Ми повелеваємо вам, демони, оставити во ім'я Ісуса. І назвіть ту причину, чи назвіть тих людей, яких ви повелеваєте оставити. Прямо зараз називайте причину і називайте тих людей. Продовжуй молитися. Ми визнаємо, Господь, тільки Тебе, Господом, духа, души и тела, и провозглашаем всяка влада надо мною, над моей родиною, тільки Господа Иисуса Христа. Аминь. И всю славу Господу. И наступна наша молитва. Мы будем молиться также за разрушение всяких зависимостей. Зависимость – это то, что порабощает и контролирует нашу жизнь. Дьявол много понавязывал нам всякой нечистоты. Многие из нас зависимы от курения, от алкоголя, от наркотиков, от порнографии, от разных вещей. Слово Божие говорит, что Иисус Христос, написано такие слова, Он сказал: «Познайте истину, и истина сделает вас свободными». В Библии написано: «Если Сын освободит, то воистину свободны будете». Иисус Христос имеет власть освободить любого человека от любой зависимости. Если в твоей жизни есть зависимость, давайте мы будем молиться и провозглашать свободу Иисуса Христа в нашей жизни. Наш драгоценный Господь Иисус, мы приходим сегодня пред Твое лицо. Мы провозглашаем, что Ты есть Бог и Царь. Мы провозглашаем, что Ты есть Владыка. Мы провозглашаем, что Ты есть Бог над богами и Царь над царями. Мы благодарим Тебя, Ты взял на Себя наши грехи. Ты понес на Себе наши зависимости, немощи наши, Ты взял на Себя. Ты разрушил власть дьявола. Ты разрушил власть греха в нашей жизни.
И мы сегодня повелеваем во имя Иисуса Христа всякая зависимость, какой бы она ни была. Именем Иисуса Христа убирайся из жизни людей. Курение мы провозглашаем во имя Иисуса Христа. Дух курения оставь людей во имя Иисуса Христа. Мы повелеваем зависимости алкогольной уйти из жизни людей во имя Иисуса Христа. Мы молимся и провозглашаем, чтобы всякая наркотическая зависимость была разрушена именем Иисуса Христа. Мы молимся, чтобы всякая зависимость от порнографии, от всякой нечистоты, от всяких ужасов была разрушена во имя Иисуса Христа. Мы молимся, Господь, чтобы разрушена была зависимость от всяких таблеток во имя Иисуса Христа. Мы молимся, чтобы, Господь Иисус, все зависимости были разрушены Тобою, чтобы Ты отпустил измученных на свободу, чтобы эти кайданы, эти узы греха и зависимости были освобождены и разрушены Тобою во имя Иисуса Христа. Боже, освободи сегодня каждого человека, тех, кто просит, тех, кто жаждут, тех, кто молится. Дай полную свободу, потому что Ты пришел, чтобы мы имели свободу. Если Сын освободит, мы воистину будем свободны во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте разом помолимось. Господь Иисус, я сегодня узнаю истину. Я маю право быть вольным от всяких звичок. Я принимаю сегодня Тебе моим Господом и принимаю полную свободу от всяких зависимостей во имя Иисуса. Аминь. И воздаем славу нашему Господу. Спасибо Тебе, Иисус. Наша молитва. Ми будемо молитися зараз за руйнування всякого прокляття, за звільнення від проклять. В Біблії сказано, що коли Ісус помирав на хресті, Він став прокляттям замість нас. Тому зараз давайте ми просто сконцентруємося на тому, що всяке прокляття, всяка повторювана проблема в нашому житті, може те, що було ще в рідних наших, близьких наших, і повторюється в нас, може те, що було в поколіннях, і воно досягнуло нас, що все це ми віддаємо Ісусу Христу на хрест. Просто вірою, давайте ми все це передамо Господу Ісусу Христу і проголосимо в ім'я Ісуса Христа свободу від всякого прокляття. Господь, ми молимося сьогодні іменем Ісуса. І ми сьогодні просимо про силу Твою в житті кожної людини, яка страждає від диявольського прокляття. Ми сьогодні, Господь, просимо, якою б не була причина цього прокляття, якою б не була підстава для диявольського впливу, хай сьогодні іменем Господа Ісуса Христа буде зруйнована всяка влада диявола над життям людей. Господи, чи це прокляття на здоров'я, чи це прокляття на сім'ю, чи це прокляття, Господь, в фінансовій сфері, чи це прокляття в будь-якій іншій сфері, ми просимо іменем Ісуса Христа. Хай буде зруйнована влада диявола. Хай будуть розірвані цепи, які зв'язують людей. Хай іменем Ісуса Христа сьогодні ті причини, через які прокляття прийшли в життя людей, вони будуть вирвані, Господи. Вон це коріння буде вирване. Ми сьогодні іменем Ісуса проголошуємо свободу від всякого прокляття. Бо через хрест Ісуса, через кров Ісуса, через смерть Ісуса і воскресіння Господнє, ми можемо бути вільні. Ти став прокляттям за нас, щоб ми мали благословіння. І сьогодні, Господь, ми просимо, як просив Яків. Ми віримо, що Ти можеш благословити нас. Ми просимо, Господи, благослови. Ми не хочемо відпустити Тебе, доки Ти не благословиш кожного проклятого. Доки сила благословіння не перекриє силу прокляття. Доки сила благословіння Твого не звільнить людей від цих проблем. Ми сьогодні проголошуємо благословіння Твоє і свободу від всякого прокляття. Во ім'я Господа Ісуса Христа, во ім'я Ісуса. Амінь. Амен. І давайте помолимось разом і скажемо: Господь Ісус, во ім'я Твоє я розрушаю всякі прокляття, приймаю і визнаю сильнішими Твоє благословіння в моєму житті, в моєму роді, во ім'я Ісуса. Амінь. І славу Богу воздаєм нашому. Ми будемо молитися за исцеление от наших болезней. Ісус сказав: ранами моїми ви исцелены. Он принял раны, и на Его теле появились раны для того, чтобы мы имели исцеление. И потом Он сказал: придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Есть раны как физические, так и духовные. И мы сегодня будем молиться, чтобы Бог исцелял. Потому что Он понес раны.
для того, чтобы мы, придя к Нему, просили исцеления. И каждый, кто чувствует себя сегодня больным, утружденным, взывай Господу. Иди к Нему, Он говорит, придите ко Мне, и Я успокою вас. И давайте мы возвысим свои голоса к нашему Богу. Дорогой наш Господь и Царь, дорогой Иисус Христос, мы сегодня приходим к Тебе, ибо Ты сказал, ранами Твоими мы исцелены. И мы сегодня просим, Бог Святой, исцели всякого болящего в народе Твоем. Пусть всякая духовная болезнь, всякая физическая болезнь, пусть будет сегодня побеждена Твоим исцелением, ибо в ранах Твоих мы получили исцеление от наших ран, от того, Господь, что наша жизнь принесла. Мы просим, исцели нас, Бог Святой, кровь Твоя влилась со Христа, чтобы каждый из нас был исцелен и здоров. И пусть сегодня сила исцеления, сила здоровья войдет в наши тела, войдет в наш дух, в нашу душу. И каждый, кто придет к Тебе, будет исцелен именем Твоим и ранами Твоими. Во имя Иисуса мы призываем Тебя, наш Господь и Царь, и просим, исцели нас, исцели народ Твой. Во имя Иисуса пусть всякий, кто к Тебе прибегает, выйдет из этого зала свободным и здоровым по Слову Твоему. Во имя Иисуса Христа. И мы все скажем аминь. Аминь. Аллилуйя. Помолимся разом. Небесный Отець, в имя Сына Твоего Иисуса, исцели меня. Назвіть ті хвороби, назвіть ту біль, яка вас болить, або ваших рідних. Назвіть, можливо, той діагноз. Господи, исцели, Бог мій. Дорогий Ісус, ми віримо сьогодні, ранами Твоїми я ісцеляюся. Дякую Тобі, Отець, за Сина Твого, за страждання, за рани Його. Амен. І славу Богу воздаємо. Прямо зараз. Дух Божий, проходь по залу, по балконах, в малому залі. Торкайся кожну людину, хто вірить в Тебе, Господи. Мала чи велика потреба, велика чи мала біль, смертельний діагноз чи маленька бородавочка на тілі, проблеми за себе чи за рідних, Дух Божий, торкайся. Торкайся, Дух Божий. Дух Святий, пройди зараз. Можливо, вам мішають гріхи. Прямо зараз сповідуйте гріхи свої. Відрікайтеся від гріхів. Приймайте рішення, ви будете за Богом чи ні. Прямо зараз Дух Божий починає творити чудеса. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Богу. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Ісус. Можливо, ти погано бачив, починає читати, рядом у тебе Біблія чи книга є. Можливо, ти не міг згинати руку чи ногу, починається робити. Можливо, у тебе була втрата пам'яті, починає згадувати те, що ти не міг згадати, перемножати числа в розмірі своєму. Починає приймати вірою те, що, за що ти молився, прямо зараз в ім'я Ісуса. Прямо зараз в ім'я Ісуса. Бог є серед нас. Ісус Христос є серед нас. Ісус Христос є серед нас. В Ісусі Христі. Ісус Христос – це мій шанс. Ісус Христос – це мій шанс. Ісус Христос – це мій шанс. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Ісус. Давайте ми так благовійніше поклонимося. Приймайте від Бога дар зараз прямо. Кров Христа у стражданнях і тусі. Наш Господь був на хресті. Він поніс тобі.
исцеляет очи прямо зараз. Пусть исцеляется дуже сильно головна біль. Зникають опухолі, жінки. Спина повністю перестає боліти, навіть відчувається як хрускіт. І все стає на місці. Починають нормально працювати руки. Бог исцеляє внутрішні органи. Появляється ясна пам'ять, яка була втрачена. Звільнення від страху приходить. Безсоння в когось було, Бог дає сон. І з сьогоднішнього дня будете нормально спати. Навязчиві голоса пропадають прямо зараз. Сильна депресія зникає і приходить радість серця. Ми проголошаємо, Господь, сьогодні благодать і силу Твою. Во ім'я Господа Ісуса. В Твоєму імені ми дякуємо і славимо. І всю славу і честь віддаємо Тобі, наш Бог. І всі скажемо амінь. І давайте віддамо славу нашому Богу. Коли ми виїжджали цю п'ятницю, постилися і молилися за це служіння, просили Бога мудрості, як проводити це служіння. Знаєте, в Біблії нема однозначних висновків, чи робити свідоцтво відкритими, чи не робити. Біблія говорить один раз так, друга так. Дуже важливо, завжди Біблія говорить, щоб ми розказали це рідним нашим. Це дуже важливо. Щоб ми розказали це на своїх роботах. Завжди Христос так казав. Щоб ми призналися Господу. І дуже важливо, щоб ми вернулися до Ісуса, щоб ми були з Ним, так як той один з 10 прокажених. Але разом з тим, браті і сестри, я хотів би запитати, я не буду визивати на сцену, тому що ми не отримали від Бога відкриття, щоб так робити. При всьому тому я знаю, скільки сьогодні Бог проявив милості. Ви знаєте, чим більше ти знаєш, я знаю, що я не хотів би сьогодні, щоб була слава людям, я хотів би, щоб була вся слава Господу. Але хотілося б запитати сьогодні, хто відчув відповідь від Бога мінімум на 75%? Будь ласка, я хотів би, щоб ви підняли свої руки. Можете обернутися один одного, так ми потримаємо руки, обернутися кругом. Можна буквально декілька, так, тільки так, знаєте, такою короткою фразою якоюсь, короткими фразами, так можна тільки так викрикнути голосно, від чого, добре, давайте так от. Голосно можна говорити там від того, від того, від того, від того, свободу. І давайте почнемо прямо всі разом говорити. Хто біля вас, той почує. Давайте далі так почнемо. Провозглашаємо, да, голосніше тільки, бо так, на балконах провозглашаємо. Провозглашаємо там, голосно говоримо, говоримо. Говоримо далі. Провозглашаємо далі. Амен. Амен. Зверху провозглашаємо. Амен. Коліно згинається. Слава Господу. Дальше провозглашаємо. Спина повністю пройшла. Провозглашаємо, провозглашаємо. Алілуя. Давайте провозглашаємо ще декілька провозглашень. Провозглашаємо во ім'я Ісуса Христа. Провозглашаємо. Нога перестала. Провозглашаємо во ім'я Ісуса Христа. Провозглашаємо во ім'я Ісуса Христа. І всю славу віддаємо нашому Господу. Давайте разом віддамо всю славу нашому Господу. Я хочу провозгласити сьогодні. Ідіть і розкажіть це рідним своїм. Ті, що вас знають. Ті, що знали, який у вас був діагноз. Тут на сцені не всі знають. А який у вас був діагноз? Може, ви його придумали? А може, вас боліло? А може, не боліло? Но вдома ви нікого не обдурите. Ходіть до того лікаря, в якого ви лікувались, так як наш брат, він поїхав в лікарню. Він поїхав, я йому сказав, їдь в лікарню, покажи цю шишку, покажи її. Вона була така, така здоровенна, як покажи її, покажи, все зроби. І засвідкуй всім, що тебе ісцілив Ісус Христос, що тебе звільнив Ісус Христос. І саме головне, якщо ти приймеш рішення йти за Христом, чи вертаються хвороби назад? Вертаються. В якому випадку? Коли ми хочемо обдурити Бога.
Якщо ти підеш за Богом щиро, виконаєш те, що ти обіцяв йому сьогодні, виконаєш, воно ніколи не вернеться до тебе. І навіть якщо нові спокуси будуть, ти їх зможеш перемогти во ім'я Ісуса Христа. Саме головне знай, слідуй за Господом, і ти будеш благословенний у Господа Ісуса Христа. Ще наша одна молитва – це молитва покаяння. І коли мене запитували, а для чого ти робиш це? Саме головна ціль – це спасіння. Скажіть мені, а який смисл? Людина ісцілилася від раку і попала в ад, і буде вічно мучитися. Скажіть мені, а яка ціль, який зміст, якщо людина ісцілилася і стала краще бачити, а потім попала в ад? Якщо людина звільнилася і перестала пити, і тверезою попала в ад? Якщо людина отримала благословіння, звільнилася від боргів, і вже свободною, без боргів попала в ад? І саме головне, вона була розділена вічно з Богом. І вона ніколи не побачить Ісуса Христа. Вона ніколи не побачить апостолів. Не буде знати, що таке вічне життя у небесах з Богом. Який смисл? Тому перше, найбільше, це покаяння і спасіння. Бо гріх – це як рак, як черв'як, який точить чуть-чуть, а потім за гріхом все слідує. І я хотів би, щоб ми сьогодні, хто сьогодні вперше, або ви були в церкві, але ще не каялися, або відійшли від Бога, щоб ви могли щиро покаятися. Браті і сестри, я хочу сказати вам, давайте не жартувати з такими речами, як вічність. Можна жартувати з якимись такими буденними речами, але не з вічністю. Не з гріхом, не з смертю. Тому, якщо сьогодні ти бажаєш покаятися, і я скажу вам, багато людей отримують зцілення по дорозі, якщо ви по-справжньому покаєтеся. Якщо ти не оставиш своїх гріхів, хвороба вернеться назад. Якщо ти не оставиш свого грішного заняття, воно вернеться назад. Але якщо ти приймеш Ісуса Христа, і Він стане твоїм Господом, ці гріхи зникнуть. Ти прийдеш на ту горілку, чи ти прийдеш до того блуд, чи гріх, а тобі не хочеться це робити. Христос тебе звільнить. І ти відчуєш, Він став твоїм господарем. Не горілка, не ці буйні якісь находи, напливи на тебе. Ісус Христос. І ти отримаєш вічне життя. Я запрошую всіх, хто хоче покаятися, яка зазначив то вперше, хто вже був, але не каюся, або каюся, відійшов від нього. Я запрошую вас прийти сюди наперед. Прямо зараз, з балконів, з-під балконів. Я почекаю, щоб ви могли прямо зараз прийняти Ісуса Христа. Щоб ви могли по-серйозному сказати, Господь, це не жарти. Це серйозно, як сказав Саша Іра. Це серйозно. Господі, ми не просто прийшли щось побачити, почути. Ми прийшли, Господь, серйозно. Ми серйозні люди. Ми хочемо по-справжньому покаятися. Нам набридли ці гріхи. Нам набридло це беззаконня. Нам набридли ці кампанії, ця нечистота. Нам набридло служити нашим привичкам злу. Нам набридло це вже робити. Ми хочемо спасіння. З балконів, з малого зала. Проходьте, я почекаю. Я почекаю прямо зараз. Ви проходьте во ім'я Ісуса Христа. Прийми рішення сьогодні. І Біблія говорить, хто визнає мене, багато людей говорить, а я в душі покаявся. Люди соромляться Христа. Люди хочуть, щоб Христос їх ісцілив, щоб Бог звільнив їхнього сина. Але, Господі, я тебе стісняюсь, Господі. Ти там от в серці десь там, Господі. Послухай, Біблія говорить, хто мене визнає, того визнаю я. Хто мене визнає перед людьми, Христос сказав, я того визнаю перед ангелами. Приймай рішення. Визнаєш ти Бога? Визнаєш ти його своїм Господом? Чи каєшся ти в своїх гріхах? Приймай це рішення. І коли ти... Багато людей, вони отримали зцілення після того, як вони покаялися. Вони отримали звільнення після того, як вони покаялися. Бо причиною був гріх. Приймай Ісуса Христа. Прямо зараз в твоєму серці. Приймай рішення йти до Господа. Приймай рішення покаятися, прийняти Господа своїм Спасителем. Я знаю, можливо, ти борешся в своєму серці. Виходити, не виходити, чи я пройду, чи я не пройду. Слухай, до Христа треба найти, а бігти. Кидай своє місце, біжи до Нього. Біжи до Нього. Так як розказував Саша, а що буде? Ну, я зроблю формально, ну і що? Ну, коли ти прийдеш до Ісуса, ти будеш другим. Ти ніколи не будеш таким, як ти був, якщо ти зустрінешся з Христом. Ніколи не будеш таким, як ти був. Ніколи не залишишся. Ти будеш іншим.
Во имя Ісуса Христа. Во имя Ісуса Христа. Скільки Бог сьогодні провів чудес? Скільки Бог ісцілив людей? Скільки Бог звільнив від алкоголю, від наркоманії? Скільки Бог звільнив сьогодні від різних душевних хвороб? Господи, Ти знаєш. Але як радісно, скільки Бог сьогодні прощає і спасає. Спасибо Тобі, Ісус. Проходьте, будь ласка. Хто ще не спів пройти, проходьте во ім'я Ісуса Христа. Будемо зараз мати молитву. Давайте ми закриємо наші очі і помолимось. Помолимось до Бога. Я допоможу вам молитися, але це буде ваша молитва. Бог дивиться на серце. Голосно моліться разом зі мною. Признавайте Ісуса Христа своїм Богом. Небесний Отець, в ім'я Господа Ісуса Христа, я каюся за всі мої гріхи. Прости мене, очисти мене, звільни мене, ісцели мене. Я приймаю Тебе моїм Господом, моїм Спасителем. Відрікаюся від усіх гріхів, від усяких проклять, демонізму, нечистоти. І обіцяю служити Тобі, іти за Тобою. Дякую Тобі, що Ти мене почув, що Ти мене прийняв. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.